Для того, щоб обговорити найважливіші теми, які сталися в Україні, які не сталися або сталися у світі і так чи інакше стосуються нас із вами, запросимо Олексія Бериченко, це кандидат політичних наук, виконавчий директор Міжнародної асоціації малих громад. Пане Олексію, заходьте, будь ласка, доброї ночі. Наші вітання. Доброї ночі. Присідайте, будь ласка, спасибі, вітаю що прийшли. Вас, друзі. Дякуємо. Про що будемо говорити? Тут Україна, вона не відмовляється від переговорів з Росією, однак за умови для цього країна-агресорка повинна вивести свої війська з території нашої країни. Про це написав на своїй сторінці у соцмережах радник голови Офісу президента України Михайло Подоляк. Далі цитата. Потрібно розуміти, що Україна ніколи не відмовлялася від переговорів. Наша переговорна позиція відома та відкрита. Перше, спочатку Росія виводить війська з України. Друге, далі все інше. Чи готовий Путін? Очевидно, ні. Тому ми конструктивні у своїй оцінці. Говоритимо з наступним лідером Росії. Михайло Подоляк, радник глави Офісу президента України. Переговори з Росією можливі, щойно Україна звільнить Херсон. У цьому нібито переконані в НАТО та Євросоюзі. Про закриті консультації між Брюсселем і Вашингтоном пишуть у виданні «Ля Република». Мовляв, за умови, що росіяни підуть з Херсону, Україна може сісти з ними за стіл переговорів вже з позиції сили. Вони не здатні успішно реагувати на український наступ. Їхня реакція зосереджена в оборонному ключі, на руйнуванні інфраструктури, електрики, води, мостів, доріг, будівництві потрійної лінії окопів і використанні природних бар'єрів, таких як річка Дніпро. Мета – уповільнити просування українських військ. Херсон – це не просто місто. Вирішальне для доступу до моря і фундаментальне для контролю над водними ресурсами і річковим транспортом. Відвоювати його означало б назавжди змінити напрямок конфлікту. Зі статті «Ла Република». Тим часом Росія вже готує своїх громадян до думки про здачу Херсону. Російське видання «Медуза» отримало кілька примірників розроблених у Кремлі методичок. І у цих документах пропонується розповідати, що Київ готує нібито ряд терактів і провокацій на Херсонщині. Серед них і підрив Каховської ГЕС, а це, за словами російських пропагандистів, може стати пасткою для їхніх військ, перекривши шляхи для відступу. Кремль, кажуть там, на такі жертви не готовий і зробить все, аби вберегти своїх солдат. Інші методичці Кремля звертаються до зручної для Кремля історії, а саме апелюють до виступу дипломата, історика і політолога, члена наукової ради при Радбезі Російської Федерації Анатолія Туркунова. Він виступав і сказав на зустрічі істориків із Путіним про Полтавську битву. Тоді Туркунов заявив, що до перемоги в ній Петро І відступав від Полтави. І саме відступ, зрештою, привів до перелому у війні і перемоги над шведами. Ну і тут варто зазначити, рішення про відступ з Херсона Путіним ще не прийняте, про таке кажуть у виданні «Медуза». А російська влада наразі вважає здачу Херсона, тут зацитую, «небажаним, але ймовірним варіантом розвитку подій на фронті». Кінець цитати. Пане Олексію, давайте розбиратися, якщо це можливо в умовах, коли Херсон і Херсонська область в заручниках, коли ми чуємо історії про те, що 80% людей виїхали з міста, але не розуміємо, що відбувається насправді, бо люди, окрім того, що в окупації, вони без зв'язку, вони без світла, вони без комунальних вигод і без можливості виїхати на підконтрольну Україні території. Версій було багато. Відступають, не відступають, готуються до вуличних боїв, приготували провокації. Евакуації. Що насправді, якщо ви маєте контакти звідти? Дивіться, ну перш за все, потрібно сказати ще раз, можливо, повторити офіційну позицію, яка вже лунала не один раз, як від президента України Володимира Зеленського, так і від Єрмака, і от ви навіть цитували щойно Подоляка. Перш за все, потрібно, скажімо, підґрунтям, фундаментом будь-яких початку перемовних процесів, це має бути звільнення української території. Станом на 1991 рік. Це фундамент. Звичайно ж, також потрібно ставити питання про репарації, про визнання вини, про повернення наших військовополонених. Тобто і це той комплекс, який дозволить, так мовити, сідати хоча б за базові якісь перемовини. В будь-якому випадку деокупація Херсону не відкриває можливості
можливостей для окупантів для якогось перемовного процесу. Що це за вкид тоді? Інформація так від для Републіки з посиланням на свої там джерела у Вашингтоні, у Брюсселі. А зараз подивіться, ці вкиди з різних країн прилітають і з різних засобів масової інформації. Згадайте, от буквально нещодавно Вашингтон Пост, американський New York Times, статті від американських, в тому числі експертів, які говорять багато про перемовні процеси. Тобто ми бачимо, що риторика медійна Російської Федерації, вона трошки трансформувалася. Якщо раніше напряму вимагали, просили, благали про перемовини Путін, Лавров, Пісков, тобто офіційні особи Російської Федерації, тепер акцент змінився. І вони намагаються через якісь експертні думки, чи засоби масової інформації говорити про якісь, що все не так однозначно, що давайте Херсон потім з позиції сили. Тобто все, що завгодно робити для того, щоб західна точка зору трошки трансформувалась, ніби Україну спонукають до перемовин. Цього не відбувається. І Байден та адміністрація президента США, вона дуже стабільна і дуже, скажімо, стала в своїй точці зору з цього приводу. Жодних перемовин без України – це раз, це базова позиція, і жодних перемовин зараз з Путіним також не планується. Так, але є нюанс. Ви ж бачили заяву речниці, яка каже, що Сполучені Штати воліють бачити Україну на G20, незалежно від того, чи буде представлений там Путін. І більше того додають, що в принципі Байден не планує зустрічатися з Путіним, але тим не менше. Я до чого? Невже російське лобі залишається настільки сильним і впливовим в інших країнах, окрім тих п'яти, які голосують завжди за Росію і проти цивілізованого світу, що вони можуть впливати настільки серйозно, щоб люди, навіть офіційні часом, да, говорили такі речі, які не налазять на цивілізаційну голову? Давайте будемо відверті з нашими глядачами. Звичайно, російські лобі є. І поки в Російської Федерації будуть нафтодолари, а вони в них ще також є, ці лобійські ініціативи і емісари будуть працювати по всьому світі. Ну і, звичайно, тут потрібно поділити цих людей на дві категорії. Перше, це яким платять, або продажним експертам, або засоб масової інформації, які готові підзаробити. Да? Або друге, так звані корисні ідіоти. Да? Які просто наслухаються, або як от в американській виборчій повістці намагаються використовувати на цій антиукраїнській диспозиції, піднімати собі електоральні бали. Да, це мінімум, це маргінез, але все ж таки в будь-якому випадку на цих позиціях грають і будуть грати. Ми маємо до цього бути звикшими. І ми маємо чітко розуміти, хто що сказав і яке джерело. А оці от варіанти, які останні дні вкидуються, з невідомих джерел, з якихось, так мовити, таємних перемовин. От знаєте, що в більшості випадків, в 99 випадків, це просто вкиди Російської Федерації, які просто розповсюджуються через, за допомогою тієї ж Російської Федерації. Чисто технічно, коротко, бо тем ще багато. От, стосовно вкидів з боку Росії про те, що Херсон буде зданий, так, підготовку, от, згідно видання «Медуза», тих документів, які у них є, методичок і так далі. На вашу думку, ця подія, якщо вона відбудеться, і все дійсно так, а не троянський кінь, ну, знову ж таки, да, так, щоб заманити наших військовослужбовців, чи буде це для нас хорошим, а для російської політики і політиків поганим зламом? Так, втрата їх Херсону і повернення нашої території, так, нашого міста, наших населених пунктів всіх, не тільки Херсону, а Херсонщини, це буде переламом для них поганим? Чи не буде це не та подія, яка зламає політично Росію? Це надзвичайно важлива подія. Як для української сторони, так і для злочинного терористичного путінського режиму. Тому що ми чудово розуміємо, що єдиний обласний центр, який вдалося окупувати Російській Федерації, це Херсон. І це трапилось, до речі, не завдяки успішним діям військових Російської Федерації, а це через тих колаборантів, по суті, да, які здали українські позиції. Ну, це питання, звичайно, до СБУ, щоб всі вони були знайдені та покарані.
покарані. Тому, звичайно ж, Херсон – це дорога на Одесу, ми чудово розуміємо. Херсон – це Чорноморська акваторія. Херсон – це контроль над річкою, над Дніпром. Тобто для України логістично, економічно, геополітично Херсон, звичайно, відіграє надзвичайне важливе значення. Але ж, ну, насправді, це велике значення він відіграє і для Путіна. Тому що якщо вони втратять, по суті, єдиний окупований обласний центр, це і буде дуже чітким і усім зрозумілим маркером успішної їхньої так званої спецоперації. Да? От. Тому, дивіться, ситуація непроста. Я поки що не поспішав би з висновками, чи вони здадуть, чи ні. Нехай працює українська розвідка, нехай вони приймають свої рішення. Ми всі довіряємо в цьому плані ЗСУ. Головне, дійсно, це все робити планомірно, да, відповідно, і до цих всіх питань йти. Да, дійсно, щоб не було те, що говорите ви, щоб це не була якась дійсна пастка. Направду, вже ж пояснення, чому Суровікін от власне так розказав і чому означає ці складні рішення. Мені здається, що людям, які звуться громадянами Росії, абсолютно байдуже на складні чи легкі рішення, що вони дивляться це як відсторонений, як серіал, і до того моменту, допоки не приходить додому пакет чи похоронка. Але сталося непередбачуване. Окрім того, що вони почали готувати там бомбосховища, в Ростові-на-Дону в ліфтах розмістили пам'ятки, що потрібно зібрати. Куди, як ви думаєте? В тривожну валізку. Звичайно. Ну, це класна історія, коли від Києва за 3 дні до бомбосховища, і от тепер... А, ще чекай, Вова, не чіпає і залишки мого Чорноморського флоту, ще була оця історія. Так. Ну, тепер от люди в ліфтах заходять і бачать, що має бути в тривожній валізці. Це, власне, посприяє тому, щоб громадяни Росії ставили запитання своїй владі? Чи і це, якщо фактор трупів, фактор пакетів не повпливав, цей фактор страху теж не вплине? Звичайно, кожний фактор, який направлений на те, що щоб задумували з громадян Російської Федерації над тим, що відбувається, він кожен впливає. Звичайно, найбільший вплив мала це так звана їхня ця могілізація, да, чи мобілізація. Там вони самі називають цю історію абсолютно по-різному. Тому що це розрив їхнього суспільного договору. Вони були готові слідкувати по телевізору про якісь там медійні перемоги так званої другої армії світу, але в жодному разі не приймати участь в цьому особисто. І да, дійсно, ці пакети з частинами цих мобілізованих, які через 2 неділі вже йдуть в зворотньому напрямку, звичайно, вони впливають на суспільну думку. Звичайно, вони підігрівають суспільні настрої і роблять те, що, так мовити, Путін має постійно на кожному публічному висловлюванні виправдовуватись, а що ж насправді відбувається, тому що саме про це говорять на російських кухнях. Тобто, ми чудово розуміємо, що санкції, публічні, політичні, економічні заходи Російської Федерації, вони впливають на росіян опосередковано. А от коли їх почали не пускати в цивілізований світ, коли вони були вимушені релокувати свій бізнес, коли вони вимушені були тікати з Росії, коли їх могілізують, да, тоді, да, тоді, звичайно, і ще відповідні постійні об'яви про те, що там хтось спалив воєнкомат, десь хтось не там покурив, десь якась бавовна. Тобто постійно зараз відбуваються ті речі, які заставляють кожного росіянина задумуватись. Тобто ключова аспект який? Щоб змістити злочинний терористичний путінський режим. Але ми чудово розуміємо, що окрім зовнішнього тиску, має бути і внутрішній супротив, який має йти перш за все від самих громадян Російської Федерації. От зараз ця пілена у нас з них потихеньку сходить з очей. Ще одну тему обговоримо зараз. Тут підприємство «Мотор Січ», «Запоріжтрансформатор», «Автокраз», «Укрнафта» та «Укртатнафта» переходять під управління Міністерства оборони України. Ці активи мають статус військового майна. Про це повідомив секретар Ради нацбезпеки та оборони України Олексій Данілов. Рішення про відчуження ухвалили 5 листопада. Вилучені активи набули статусу військового майна. Їх управління передано Міністерству оборони України. По завершенню військового стану, відповідно до вимог закону, вказані активи можуть бути повернуті власникам або відповідним відшкодуванням їхньої вартості.
Після того, як в Україні закінчиться воєнний стан, активи стратегічних підприємств можуть повернути. Це заява прем'єр-міністра Дениса Шмигаля. І також він зазначає, що ці 5 підприємств мають забезпечити повною мірою оборонні потреби нашої держави у війну. Вони продовжать працювати, отримують більше замовлень і гарантій від держави. Станом на сьогоднішній день акції цих 5 підприємств примусово відчужені у власність держави, і юридично відповідне відчуження відбулось абсолютно виключно в межах норм діючого законодавства. Ці 5 підприємств, повторю, управляються і мають забезпечувати в повній мірі потреби нашої країни у оборонні потреби нашої країни у військовий час. Підприємства стратегічно важливі, виробляють продукцію, яка критично необхідна для потреб оборони і потреб наших збройних сил, нашої армії, а також енергетичного сектору. Ці підприємства мають працювати 24/7 для потреб оборони держави. Ну, от, власне, президент Володимир Зеленський у своєму зверненні, зокрема, коментуючи так, це сказав про те, що не виключає інших подібних рішень. Але повертаючись до цих от 5 так підприємств, які зараз відчужені на користь держави, і їхні акції. Не зовсім так. Вони передані в управління Міністерства оборони України. На час дії воєнного стану, згідно законодавства. Зараз ми договоримо, що захапали собі. Ні, на час дії воєнного стану. І прем'єр Шмигаль ж про це так само казав, що по закінченню або компенсація, або повернення безпосередньо так цих активів. Проте цікавить от саме зараз. Це, пане Боряченко, нині в умовах так воєнного стану, єдине рішення, яке максимально ефективно змусить ці підприємства працювати, повністю перевестись на воєнні рейки? Ну, звичайно. Звичайно, це рішення ставки, перш за все, під час воєнного стану, яке потім, відповідно, оголосив президент України Володимир Зеленський. І я особисто скажу, що я підтримую таке рішення під час воєнного стану. Я думаю, що мою позицію розділить більшість українців, насправді. Да? Більше того, ми ж говоримо про перехід частини акцій. Тобто це не просто якесь підприємство приватне, uh-huh. Держава на підставі чинного законодавства тимчасово бере в своє користування. Ні, це стратегічні підприємства, де є державна частка, а іноді частка навіть і привилююча. Uh-huh. От у чому суть. Тобто ці підприємства завжди працювали в інтересах, перш за все, первинно держави і державного замовлення. Але, мабуть, не до кінця працювали, якщо довелось повністю. Моторсіч, давайте так зараз думаю, обговоримо. Моторсіч – це самий яскравий приклад, що дійсно можуть бути в зв'язку з корпоративним так званим управлінням, да, питання десь, можливо, прибутку стоять на першому, скажімо, да, приближенні. От як з Моторсічу, мабуть, взагалі мотивація абсолютно інша не стояла, а точно забезпечення державних інтересів. Це тимчасова передача під Міноборони, вона забезпечить максимальну мобілізацію цих підприємств зараз на потреби оборони і на потреби армії, робить їх максимально найкраще, ефективними. Найкраще пояснив всім слів Резніков. З чим будуть займатися ці підприємства? Перше, це ремонт і виготовлення нових елементів і техніки, яка нам зараз потрібна. Друге, це постачання палива, в якому сьогодні є серйозний дефіцит. Так, звичайно. Чи можемо розкладати пасьянси і розуміти, які ще підприємства можуть потрапити в цей список? Відходячи від інших подібних рішень, про які казав президент Зеленський. Друзі, я переконаний, що таких підприємств насправді досить велика кількість. Ми про багато них не знаємо, але точно про них знає РНБО. Точно про них знає, відповідно, концерн «Укроборонпром», де зараз також відбуваються серйозні зрушення і серйозні зміни. Тобто зараз, звичайно, все буде концентровано для перемоги і для покращення більш ефективної роботи на Збройні Сили України. Зараз кожен із нас працює виключно на перемогу. Такі рішення, в будь-якому випадку, це вірна ініціатива під час воєнного стану. Погоджуюсь цілком з тим, що кожен має працювати в умовах, коли мобілізовують сільськогосподарську техніку, ескалатори, трактори, і вони в різних регіонах, незалежно від того, чи ведуться в твоєму регіоні бойові дії, чи ні, вони їдуть з заходу України, на Запорізьку область, там, чи в Херсонську, чи в туди потрібно. Дуже дивно мати частку державних підприємств, які не працюють на повну потужність, бо більше можуть закривати запитання.
От. Але ж зрозуміло, що політичні опоненти, да, і вони будуть використовувати це в якості такого... Ну, слухай, ну це ж не місце для політики, чим паче якогось політиканства. Да? Це воєнний стан. А пам'ятаєте, як на початку війни, да, особливо в перші два тижні, як органи місцевого самоврядування на себе взяли ключову таку функцію формування тероборон? Що їм зверху спускались, ви думаєте, та мовити, рекомендації одразу для того, як вони мають формувати бліндажі? Де вони мають блокпости формувати? Це все відбувалося, в принципі, на горизонтальному рівні, на рівні регіонів. І ви абсолютно вірно сказали, використовували сільгосптехніку, тих же ж фермерів, тих же ж підприємців, які за свій рахунок давали, за своє паливо, за свій, за свою соляру. І робили це абсолютно нормально, розуміючи, що в країні війна. На країну напав агресор Російська Федерація. І всі зараз мають працювати як один. Про які політичні маніпуляції взагалі може йти мова в такому випадку? Тут, пане Боряченко, ще один момент не про політичні маніпуляції. От, якщо логічно дивитись, підприємство в умовах воєнного стану перевели на військові, на воєнні рейки, так, тому що саме не допрацьовувало. Якщо воно саме не допрацьовувало впродовж більш ніж 250 днів повномасштабної війни, чи прогнозуєте ви тут, ну, розгляд, розчищення авгієвих конюшень, пошук винних чи відповідальних, чому не допрацьовували, чи от наразі це не потрібно, перевели, хай працює 100% на рейках, які сьогодні необхідні, так, а далі вже після завершення війни будемо розбиратися. А знаєш, це хороше питання. А чого ви не перелаштувалися на військові рейки? Ой, ви знаєте, у мене дзвінок не проходив, поза зоною був, не проходив дзвінок. Зараз така мова буде? Ви знаєте, зараз я от погоджуюсь з вами. Зараз не час влаштовувати там якусь охоту на відьму, да, чи шукати винних. Але, звичайно, якщо в Службі безпеки, там, припустимо, теоретично є до когось претензії, як по кейсу з Моторсіч, знов таки, який ми сьогодні згадуємо, да, не один раз, то вони мають працювати окремо, паралельно в рамках порушених кримінальних проваджень. І це чітко передбачено чинним законодавством України. А максимальна задача зараз перелаштувати дійсно найбільш ефективні рейки, ті підприємства, які мають працювати на оборону і на нашу перемогу. І зробити це максимально швидко. Що потрібно? Менеджмент змінити, ланцюжки постачання, державні замовлення наповнити. Тобто все це має працювати максимально швидко. А винних, я думаю, що так мовити, правоохоронні органи будуть в плановому порядку, так мовити, шукати, хто винен, а хто не винен. Хто максимально працює сьогодні на нашу перемогу, так це Збройні Сили України, і вони ще до війни з Росією продемонстрували сумісність з армією НАТО. А війна тільки довела, що наші військовослужбовці можуть працювати з об'єднанням Альянсу. Про це заявила посол Великобританії в Україні Мелінда Сімонс. А вона нагадала, що НАТО відкрите для країн, які можуть колективно відігравати свою роль у європейській безпеці. Але Україні для вступу в Альянс потрібно провести суттєві реформи у цій оборонній сфері. Єдине, що зробила ця війна, якої ніхто не хотів, показала, наскільки українські збройні сили здатні діяти зі стандартним обладнанням НАТО. Але насправді ми це знали ще до війни. Але ми також знали, що проблема не в сумісності, в тому сенсі, що це вже було виконано. Йшлося про інституційну реформу оборонних механізмів, оборонних закупівель, людських ресурсів оборони тощо, де, як ми всі знаємо, чекає ще багато роботи. Мелінда Сімонс – надзвичайний і повноважний посол Великої Британії в Україні. Ще один важливий союз для боротьби з російською агресією – це союз України, Британії та Польщі. Щоправда, НАТО він не замінить. У Міністерстві закордонних справ Польщі закликають українців не покладати великих сподівань на це об'єднання, бо ж воно не зможе змінити безпекову структуру України. Заступник міністра закордонних справ Польщі Марчін Пшидач наголошує, що зараз є один альянс у світі, який реально здатен захистити Україну. І цей альянс – НАТО. Пане Буряченко, альянс, який здатен захистити Україну, чи альянс, в першу чергу, який здатний надати достатню кількість зброї для того, щоб Україна захистила себе сама? Це от перший момент, так, мого питання. А другий момент, яку роль на нашому шляху до НАТО може відігравати ось цей альянс з Польщею і Великою Британією?
Ми побачили ще до війни, що у всьому світі посилюються саме такі регіональні союзи, да, локальні союзи, тому що великі навіть оборонні економічні союзи, вони за рахунок своєї бюрократії іноді є неповороткими в прийняття рішень, як, до прикладу, те саме НАТО в тому числі. Тому і пам'ятаєте, Борис Джонсон, тоді будучи ще прем'єр-міністром Британії, запропонував оцей союз Польщі, країн Балтії, Британії, відповідно, України з долученням в вигляді одного з ключових партнерів, навіть Туреччини. Да? Тобто, і це паралельні треки. Такі регіональні союзи будуть тільки наближати нас, і не тільки до НАТО, яке заприкладено як наше прагнення в Конституції, але в тому числі і більш економічних союзів, таких як, припустимо, Європейський Союз. Тому це абсолютно нормальні процеси. Але НАТО, якщо вже говорити про НАТО, повертатися, це не тільки про зброю чи надання її в більшому вигляді, да, в більшої кількості. Це і про стандарти, це і про зв'язок, це і про інформацію, тому що ми чудово знаємо, хто той, хто володіє інформацією, той не володіє світом. Ну, от. Тому насправді це навіть не тільки багато в чому про економіку. Да, не тільки в одній зброї виключно справа. Тому зараз ми маємо працювати дійсно з тими блоками, з тими союзами, з якими в нас найбільш конструктивні відносини. Зараз це ЄС, зараз це НАТО, зараз це наші стратегічні партнери Британія, Сполучені Штати, тобто тими, хто може нам допомогти саме зараз, конкретно по тим потребам, в тому числі військовим, які нам потрібно. Ну, але найбільш ефективного прикладу, можна сказати, це антипутінське об'єднання Рамштайн, там приблизно 60 країн. Коли представники НАТО кажуть, що українські військові вміють і вдало використовують стандартне обладнання НАТО, то хочеться сказати, наші нестандартно використовують стандартне обладнання НАТО, це по-перше. А по-друге, давайте не відкидати чітке розуміння того, що ми сьогодні, не ми з тобою, а наша армія і ми як країна серйозно потрібні НАТО. Поза іронією, що НАТО може подавати заявку на вступ до ЗСУ, ми чітко розуміємо, що такого досвіду ведення бойових дій і роботи з різними видами озброєння, їх комунікацією і злагодженістю немає в жодній країні. Абсолютно. І певно, що НАТО всерйоз зацікавлено у тому, щоб наші військові передавали досвід. Так. Ну, цікаво, чи будуть викликати, чи запрошувати, чи ангажувати наших військових ще до того, як ми переможемо, чи вже зразу після перемоги? Я думаю, звичайно, після перемоги. Наші військові нам потрібні, перш за все, для того, щоб боронити Україну і деокуповувати територію, звільняти наших людей. А потім вже будемо говорити про якусь передачу досвіду нашим партнерам. Ну, от зараз ми в них потребуємо підтримки і фінансової, і політичної, і перш за все, звичайно, зброї. Ну, от, тому на цьому потрібно робити акцент. Але в тому, що Україна зараз є найбільш ефективною, найбільш збалансованою, найбільш універсальною і дієвою армією у світі, я з вами абсолютно погоджуюсь. І це одна із наших після перемоги буде ключових переваг в перемовних процесах з нашими партнерами. Тому що в більшості країн, навіть які часто приймали участь в миротворчих операціях, цей контингент все одно досить обмежений, він невеликий. Україна ж максимально зараз мілітаризована і максимально вміє використовувати і нестандартно, ви абсолютно вірно зазначили, нестандартно використовувати усі зв'язки зброї, як пострадянські, так і стандартів НАТО. І дуже уміло і нестандартно їх компонувати. От насправді це унікальний досвід, який Україна може передати відповідно в світу у боротьбі з тією ж Російською Федерацією. Скажіть, будь ласка, що зупиняє НАТО сьогодні ще більше об'єднуватись з нашою країною, з нашими збройними силами, ну, в різних аспектах, так, в контексті співпраці. Бюрократія і власні правила, чи можливе сприйняття, до сих пір сприйняття Росії як якоїсь сторони, так, з якою можна вести будь-які там перемовні процеси? Ви знаєте, це комбінація багатьох факторів насправді. Перше, неготовність багатьох країн до реального прийняття рішення консолідованого. Да, ми чудово розуміємо, що для повноцінного вступу НАТО на стороні України потрібно рішення всіх членів НАТО.
Тобто там не працює принцип простої більшості. Чи готові всі країни НАТО до такого історичного рішення? Ну, друзі, давайте будемо відверті. Ні, не готові. Більше того, багато бюрократичних перепон, навіть відповідно стаття про вступу НАТО в захист самої країни НАТО, вона також, ви чудово знаєте, починає діяти приблизно через 2 місяці. Так. Це відносно країни, яка є членом НАТО, а Україна є просто стратегічним і найближчим партнером. Тобто, друзі, давайте будемо відверті, що цей шлях не одного дня і не одного місяця, але Україна іде по ньому досить планомірно. Україна уже зараз воює стандартами НАТО, озброєння, вона вже на них абсолютно перейшла. Більше того, зараз відбувається по ходу, да, звичайно, військових дій, так мовити, переход і інших компонентів, в тому числі зв'язку, в тому числі інформаційного компоненту, також на стандарти НАТО. І фактично, ми то є зараз на передовій цивілізованого світу і на передовій того самого НАТО, який нам багато в чому допомагає. Тобто, друзі, дивіться, моя думка така, ми вже по факту є член НАТО. Це потрібно тільки юридично оформити, але, на превеликий жаль, я думаю, це буде вже після нашої перемоги. Ну, так, це велике питання, чи залишиться НАТО в тому вигляді, в якому воно є, але це велика інша дискусія. Так. Олексій Бериченко був з нами, дякуємо, спасибі, що прийшли до нас цієї ночі.